Під цілодобовий домашній арешт відпустив з-під варти Олександра Єфремова Київський апеляційний суд. Під арештом колишній голова фракції партії регіонів був і січня 2017-го. Олександра Єфремова затримали в аеропорту Бориспіль 2016-го, коли він, за даними Генпрокуратури, намагався вилетіти до Відня. Єфремова звинувачують у державній зраді, організації захоплень будівель обласної адміністрації та СБУ в Луганську 5 років тому, а також у сприянні створенні діяльності самоназваної ЛНР. Йому загрожує довічне ув'язнення, сам Єфремов провину заперечує. Сьогодні ми не хочемо давати конкретних оцінок того, що було зараз, але ми хочемо сказати про те, що це перший крок на шляху до перемоги в цій справі. Ми обов'язково доведемо з колегами, хто винен в подіях 2014 року на Луганщині, і доведемо невинуватість пана Єфремова. Ні ми, як захисники, ні країна не змогла побачити жодного серйозного або несерйозного доказу вини або провини пана Єфремова.